Але перед тим, як відкрити кінофестиваль і зробити червону доріжку, ми повинні згадати про нашого, про людину, яка нас надихнула на відкриття кінофестивалю, про Олега Сенцова. Тиждень тому назад вийшла книжка, де друзі згадують про нього, і ви знаєте, і це вже не новини, що його перевели з Якуті в більш жорстокіші умови, і його сім'я живе в Криму, у нього двоє дітей, і наша задача максимально про це проінформувати всіх людей, тому що така ситуація могла статися з кожним з нас. Ми всі друзі по всьому світі, кіномитці, впевнені в тому, що він невинний, і наша задача максимально морально підтримати його сім'ю і по можливості, якщо є така можливість, квитки і фінанси, які в нас будуть від кінофестивалю, ми хочемо передати його сім'ї. Це одна із таких задач.